Дорогі дніпряни, ось ця команда медіахолдингу «Відкритий» вітає вас із Днем нашого славетного міста на Дніпрі. 243 роки цей край процвітає та росте. Нехай Дніпро для кожного буде особливим, неповторним місцем, де народжується щастя та кохання. Ми бажаємо усім мешканцям та гостям міста відчувати нашу любов та щиру гостинність. З Днем міста, рідний Дніпро! Вітаємо!